фізичне, психологічне та сексуальне. Всі ті слова про насилля вдома. Щороку все більше киян потерпають від домашнього насильства. Якщо вас кривдять вдома, то юристи радять звертатися до правоохоронних органів. Способами захисту закон визначає щонайменше два. Це перше – це звернення до поліції на гарячу лінію на 102 або з заявою до поліції. І поліція зобов'язана реагувати на такі випадки. І кожен конкретний випадок встановлювати, наскільки це серйозно і наскільки це підпадає під насилля, взагалі означення цього насилля, або під інший кримінальний злочин. Жертвами домашньої тиранії може стати будь-хто. Ніхто не вправі кривдити ту чи іншу людину, неважливо, в яких обставинах вони при цьому перебувають. Насилля, яке відбувається в родині, родину складають люди, які спільно проживають, це не тільки чоловік, дружина, це і інші члени сім'ї, діти і інші особи, які проживають на одній території, на одній площі. І насилля – це є певний своєрідний вплив і тиск одна особа на іншу. Звичайно, що розрізняють декілька видів насилля. Вони є як психологічне насилля, економічне, сексуальне і фізичне насилля. Але загалом кожен з цих видів – це тільки тим способом, яким одна особа намагається тиснути і вплати на іншу особу для вчинення певних дій. І такі дії, і якщо особа, яка підпадає під це насилля, відчуває ці дії, вона зобов'язана, вона повинна реагувати і себе захищати. Якщо ви зазнали будь-якого з видів насильства, то розумієте, що існує загроза його скоєння, пам'ятайте, найголовніше правило – не мовчати. Такого роду злочини караються законом в залежності від ступені важкості злочину. Припис забороняє особі, яка вчиняє насилля, знаходитися з особою, яка потерпіла від такого насилля, напротязі 10 днів. Тобто не може наближатися до цього житла, не може з такою особою спілкуватися. В разі, якщо насилля таке продовжується, то в такому разі особа може звернутися з заявою до суду, і суд прийме обмежувальний припис, який стосується від 1 місяця до 6 місяців. Така особа, яка так само вчиняє ці дії, не матиме можливості спілкуватися, наближатися, проживати. Одним із найгірших проявів домашнього насильства є насильство над дітьми. Реальність така, що вірогідність кривдження дітей є у всіх соціальних верствах та у всіх сім'ях на різних етапах розвитку. Діти – це майбутнє кожної держави, а тому фізичні та емоційні травми, які вони переживають, негативно впливають на цвіт нації. Насилля над дітьми – це окрема процедура, оскільки повинна бути особа, яка звертається, яка повинна встановити ці обставини. Це можуть бути батьки або орган опіки у справах дітей, служба у справах дітей. І такі факти теж треба встановлювати. І в разі, якщо буде доведено, що батьки неналежно виконують свої обов'язки, і таке невиконання є триваючим, і вплинути на таких батьків неможливо, в такому разі служба у справах дітей може бути позивачем до суду з позбавленням прав батьківських прав таких батьків. Також постраждалі від домашнього насильства, а також діти, які стали свідками насильства в своїй родині, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу.